Купажнівська школа – одна з найбільших на Хущині, збудована вона в 1982 році. Зараз тут навчається 632 учнів та працює 136 чоловік. Однак за три десятки років заклад не бачив капітального ремонту. Вікна трухляві, дах протікає, від вологої стелі та стін вчинилась пліснява. На даний період школа потребує дуже великого капітального ремонту. Це саме основне в нас дуже це покрівля, заміна вікон і дверей. І сильно, ми будемо так говорити, бідуємо, це у нас вода. Вода в загальноосвітній школі хоч і є, та не завжди. Великі проблеми з водопостачанням під час засухи. В школі кажуть, над їхніми проблемами потрібно подумати чиновникам якнайшвидше. Да, нам треба для того, щоб більш-менш було енергозбереження у школі, було тепло. Це в першу чергу треба замінити вікна. Я думаю, що на більш-менш такі теплоізолюючі вікна. Велика кількість вікон у нас. У закладі є 300 вікон. Аби їх оновити, потрібні чималі кошти, яких наразі немає ані село, ані район. Врятувати ситуацію може лише державна субвенція. Вже розробили проектно-кошторисну документацію по заміні вікон, і наразі вона проходить експертизу. Вартість проекту – близько 1,5 мільйона гривень. Що стосується енергозбереження в школі в цілому, то тут оновлені нові потужні твердопаливні котли. Газові при потребі теж використовують, їх не демонтували. Однак, за словами директора, дровами та вугіллям вони забезпечені, і використовувати для обігріву газ потреби нема. Аби зберегти тепло, утеплюють вікна у класах, проте найхолодніше в спортивному залі. На спортзалі у нас є як дві вікна спарені, вона дуже велика. Ну і на даний період дійсно у нас спортзал холодніший, тому що він не отеплений зверху, як у тому. Там є 12, 14, 16 градусів тепла. Субвенцію в розмірі 250 тисяч гривень, яка першочергово надійшла з області на реконструкцію шкільного гуртожитку під ДНЗ, обласні депутати повторно передали в Купашневу, але вже на заміну вікон у школі. Дуже би добре і тут поміняти вікна. Ну, маленько оцей об'єкт, садочок, він якби відноситься до компетенції сільської ради, бо вона є на балансі. У школі ми передали їх в оперативне управління у відділ освіти. Я просто вважаю, що там кошти знайти простіше у відділі освіти, ніж у сільській раді із бюджету сільської ради. Сільський голова звернувся до районної влади, аби та направила відповідне клопотання в область щодо вирішення проблеми, яку там і створили. Наразі відомо, що клопотання направили, щоправда, на словах, тому що офіційних документів сільський голова поки не бачив. Тож куди все-таки спрямують субвенційні 250 тисяч гривень на школу чи садок, поки невідомо.